Яке це благо бути ще дитям, нехай дорослим, але не для мами. Ми їй повік завдячуємо життям, вона ж нас огортає молитвами. Коли бурлить негода у душі, коли на серці кровоточать рани, лиш примостимось на її плечі. Я знаю, усе мине в обіймах мами. Яке це благо вдень чи вночі до рідного порогу повертати і не знати, де у сумочці ключі, бо як завжди відчинить двері мати. Коли внучат до школи проводжа, чи нас дітей у путь благословляє, дощем у серці згадує слова. І з Богом, діти, я на вас чекаю. Яке це благо бути ще дитям. І тут роки не стануть поміж нами. У будь-яких буремностях життя можливість мати пригорнутися до мами.